для того, щоб почати робити бексайд, спочатку потрібно навчитися два базових елементи. Заїжджати наверх рампи і розвертатися на радіусу рампи. Спочатку ви повинні навчитися заїжджати наверх на рампу повністю. Потім робити 180 градусів радіус. Ось так. Я заїду, скажу. Для нас це не повинно бути проблемою. Ми це повинні робити дуже легко і навіть не думати про це. Ідеально буде, якщо ви вже до цього будете вміти робити фронтсайд і 180 з нього. То що ми повинні зробити? Не повний розворот на 180, а застрибнути на 90. На 90. Застрибуємо, робимо оберт в свою сторону. Я роблю це вліво, повертаюся, одну ногу залишаю зверху на флеті. Другу ставлю на копінг. Крутка в той бік, з який ви робите 180. Якщо ви зробили звичайні 180 вліво, то вліво крутіться, коли ставите ногу. Так, звичайно. Ну і ось, я покажу зараз. Просто підводячи, а потім і просто покажу. Як це виглядає, коли перший раз? Це бексайд. А це як треба. Одну ногу ставлю. Ми повинні завжди дивитись в той бік, куди ми будемо зараз їхати. Дивимося очима вперед, не лишаємо голову вниз, а дивимося очима вперед. А коли починаємо повертатися, то очі просто переводимо на те плече, бік якого ми робимо оберт. Ноги треба дивитись, коли ти ставиш ноги? В ідеалі ми не повинні очі опускати сильно вниз. Тобто приблизно так вперед. Приблизно може і людина і може дивитися вниз. Але спеціально опускати повністю голову вниз не потрібно. Спочатку, перед тим як ось все це робити, трюки з обертами, треба зрозуміти, так, визначитися, який бік ми крутимось. Для цього необхідно покататися на флеті і покрутитися вліво, вправо. Правою ногою вперед закручуючись, вліво, лівою ногою закручуючись вправо. І так саме покрутитися так, спиною вперед, з фейки. І вліво, і вправо. І просто так покатавшись, можна визначитись, виявити, в який бік вам легше крутитись. Тому що буває так, що люди вчаться з самого початку не в свою крутку, не зі своєї ноги відштовхуватись. І ідеально, якщо ви перевчитесь. А ще ідеальніше, якщо навчитесь в два боки крутитись, і вліво, і вправо. Але це краще потім, тому що коли ви щось одне вже вивчите. Напевно. Хоча в декого виходить вчитися однаково і на ліву, і на праву ногу. І я сьогодні навчився вилітати вже нарешті в лівий бік, коли минулого розгадався, я робив правий бік. Давай. І стрьомно було сьогодні навіть трохи вилітити. Тільки руки лишай. Стоп. Вега. Майже. Це було краще, тому що я сьогодні вилітав тільки вперед. Раніше з'їжджав так, ліва нога була. Вперед. А то зараз він повністю перевчився. Мені так. Я перевчився за 3 хвилини приблизно. Це можливо. Дякую, Макс. Тепер, якщо ти поставиш одразу дві, то ти і зробив. Що? А тепер одразу дві просто береш і ставиш. Намагаюся зараз поставити. Не спішіть, все робіть поступово і все у вас вийде. Найголовніше – це шолом, захист коліна, рук, тобто долоні. Ну, лікті, то хоча і лікті потрібно, якщо вчитесь. І крашпет бажано, як на мене. Крашпенс, крашпет. Та мені. Вообще да. Я когда учился, у меня не было. Была жопа отбитая. Ты пишешь сейчас, да? Да. Вот спеши. У меня была отбитая жопа, когда я учился. Но эта бы рампа была 4 метра. Да.